припит туристам повертатися зарано, там знову поновилися протести. Щонайменше 51 людина загинула і майже 300 поранені під час сутичок демонстрантів і правоохоронців. Напередодні Україні відзначали 40-річчя арабсько-ізраїльського конфлікту. На вулиці вийшли зі своїми акціями і прихильники, і противники екс-президента Мухаммеда Мурсі. Між демонстрантами спалахнули сутички, правоохоронці та військові намагалися розігнати обидва натовпи і застосовували сили. Прес-секретар президента заявив, кожного, хто виступатиме проти вояків, вважатимуть зловмисником і шпигуном.